П'ятьох потерпілих унаслідок пожежі на заводі «Хартрон» можуть виписати з лікарні вже наступного тижня. У них опіки дихальних шляхів. І ще одного чоловіка, який вистрибнув у вікно, сьогодні перевезли до місцевого інституту патології хребта і суглобів для подальшої реабілітації. У найтяжчому стані лишається 34-річний Олег Носик. Він також стрибнув з 4-го поверху. У чоловіка численні перелами і ушкодження легенів. Після 8-годинної операції медики не давали жодних прогнозів. Проте напередодні ввечері Олег почав самостійно дихати. Он находится в реанимации пока что с целью интенсивного наблюдения. Его состояние оценивается как нормальное с улучшением. Все пострадавшие, которые находятся в больнице, ни в чем не нуждаются. Вся необходимая помощь им у них есть.